Смертельна аварія на Донецькому шосе збила пішохода. Правоохоронці повідомляють, чоловік перебігав дорогу неподалік від зебри. Водій не встиг зреагувати. Пригода сталася близько 6 ранку. Не горіли вуличні ліхтарі. Від удару потерпілий відлетів на декілька метрів. Водій відтягнув його на узбіччя та надав першу допомогу. Проте марно. Медики швидкої констатували смерть.